Бедные люди есть, которые платят, а те, которые в состоянии, они не платят. Мы с вами полностью согласны. Поэтому должников мы тампонируем. Правильно делаете. Лазурна 6Б. В цьому будинку загальна заборгованість абонентів перед водоканалом становить понад 65 тисяч гривень. Є квартира, в якій каналізація вже була заблокована, але боржник її розблокував. Тобто зняв заслонку, яка унеможливлює злив води до загального стояку. Це визначили обстеженням, спеціальним обладнанням. От ми з допомогою камери виявляємо, де вихід каналізації з квартири знаходиться. Выход. Нашли, определили, замерили расстояние. Ну и сейчас будем тампонировать. И сейчас цепляем такую вот заглушку. Зараз чіпляємо ось таку заглушку, котра розходиться при відкритті по діаметру труби. Тобто інші поверхи та абоненти не страждають. Заглушка перекриває тільки вихід з каналізації, яка нам потрібна. Зараз я її заряджаю, ну і в даний момент там вона. Розкрується. Розкривається заглушка і ось так. Користування водовідведенням в квартирі стає неможливим. Боржникам телефонують, надсилають повідомлення, листи приходять поспілкуватись особисто. Квартира має заборгованість 19 472 гривні за водопостачання. Не відкрили. Відключати від водопостачання або блокувати каналізацію боржникам зараз підприємство не має права. Карантин. Зараз затампоновано вже біля 400 абонентів. Періодично наші співробітники перевіряють такі тампонування каналізації, тому що ми неодноразово стикаємося з тим фактом, що люди самовільно вибивають такі заглушки і їх встановлюють повторно для того, щоб змусити абонента все-таки з'явитися до підприємства, для того, щоб сплатити борги, укласти договір реструктуризації. Але, на жаль, такі випадки не поодинокі. Загалом абоненти заборгували підприємству більше 113 мільйонів гривень, говорить Ірина Крісанова. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.